За ґратами, але не без надії. За два дні до Великодня у Хмельницькому СІЗО ув'язаним жінкам та неповнолітнім арештантам дарують паски та розповідають про вчинок Ісуса Христа, про можливість прощення та виправдання для вірян. Якраз сьогодні весь християнський світ відзначає розп'яття Ісуса Христа, чому Він помер за гріхи всіх людей. Тобто відповідальність мою взяв на себе. І от якраз в цих умовах це дуже актуально, коли ти винен, але за тебе хтось заплатив. Тому ми сьогодні говорили про ціну, яку заплатив Христос за гріхи кожної людини і за звільнення духовне. Серед тих, хто нині у слідчому ізоляторі, 8 неповнолітніх ув'язнених. Хлопців, яких підозрюють у різних злочинах. З юнаками зустрічаються у навчальному класі, і саме для них найдовша промова. Саме головне направлення спостережної комісії при міській раді – це зробити ті умови, при яких люди могли себе відчувати людьми. І тому ми сьогодні тут, для того, щоб ще раз нагадати, що люди залишаються людьми, і Бог їх любить, і ми сьогодні теж їм хочемо допомогти. Жінки та неповнолітні радо вітали, ви ж самі бачили, їм сподобалось. У нас взагалі налагоджена плідна взаємодія з місцевими органами самоврядування. Неповнолітніх ув'язнених та жінок-арештантів у Хмельницькому СІЗО вітають і з іншими святами впродовж року. Світлана Русіна, Віктор Кривий для інформаційного випуску.